герой. Ми його проважали всією громадою на війну. Ми його всією громадою проважаємо сьогодні в останню дорогу. Це наш герой. Господь його покликав. Покликав його до себе. Покликав його на небеса. А ми завжди будемо згадувати і добре пам'ятати, як раніше писали на цвинтарях. Ніхто не забуде і ніщо не забудуть.